То не може бути, щоб чоловік покинув кабінет у столиці і переселився на волинський хутірець у родинне обійстя. Віддав свою пенсію на рік уперед, щоб звести церкву, якої у хуторі ніколи не було. Самовіддано роками навчав сільських дітей основам народного малярства і практиці народних промислів. Такі сумніви висловлюються лише доти, доки ви не зустрілися з ним. Василем Парахіним. Край ставу шумлять верби, що я їх садила. Нема мого і миле нікого, що я полюбила. Нема мого і миле нікого, що я полюбила. Дивне Бог сотворив для людини середовище, світ. Дивне і кожному народу по його душі, по характеру його душі, по його менталітету. Яка мінливість того білого світу. От осінь має дива свої, весна свої. Між ними, як перехідні моменти літо, зима. Є окремі дивні люди, що вважають, що вони можуть в моменті в характері творчості, як би сказати, суперничати, чи хоча б наближатися до Божого творіння. Дива та й тільки. Реалізація повноцінна повинна бути, може бути в людини тільки мистецька. Був час, звичайно, коли люди були в складніших умовах, майже кожна жінка, кожен чоловік щось за своє життя робили, що було причетне до мистецтва. Жінки вишивали, жінки пряли, ткали, і чоловік те саме, чоловіки робили із дерева, чоловіки будували. Ми знаходимося над дорогою Луцьк-Львів, колишня княжа дорога. От. Поряд будується церковця святої покрови,
на місці загибелі двох партизанів, молодих хлопців, одного з Волиня, а одного з Галичини. Красна Гора – найбільш живописне місце між по дорозі Луцьк-Львів. Красна Гора розділена була колись границею Австро-Угорської і Російської імперії. Більша частина остається на Волинській стороні. Красна Гора – це свого роду як парковий ліс. Прекрасні поляни, стежки, дороги, місце відпочинку багатьох людей з Львівської області і з Волинської. Красна Гора з півночі облягає долина, Крива долина. Крива долина, Красна Гора переходить у безліснений пагорб, який зветься Борсучий. Ну, тут дуже багато було хатів, і а вверху радянська влада там побудувала таку хату, направда, була так українського такого духу, велика така, якусь куркульську перенесли у 39-му році, і там називали її комітет, і там був зал, і ми там, там відбувалися танці. Мені тоді було років десь там 16, і ми з Красної Гори, з Щирукоці, йшли сюди, компанію туди. Я дуже любив танцювати. От. На танцях збиралися вся околишня молодь, такі були, ну сказати, народ такий своєрідний, хутірський, такий наївний, такий цікавий. Так що тут колись бурлило життя. Я знаю, була така голодранська юність. Мені, щоб не попасти на ті танці, то приходилося до сусіда ходити позичати штанів, бо не мав що на себе що вбратися. Ну я йому за те щось там робив, що чим старався віддячити. Ввечері йшли звідси, гурмами співали, от, і було чути, хтось пішов на тантойку, то хтось на той, хтось куди. Одне друге переспівували. Просто чудо було. Хата початку 19 століття. Мабуть, в окрузі ближній такої давності хатів не збереглося. Була думка створити в ній школу народного малярства. Але якось так сталося, що цей господар цієї хати і не жив ні, і не продавав її. І от зараз, тиждень тому, вона згоріла. Як завжди в нас, церкви горять, все старинне горить, але яке має, не, каже, непереходящу цінність, тому що в ній відбилися самі представлення наших предків про естетичні сторони буття. Ця хатина була у підніжжя, на горбі у підніжжя Красної Гори, на границі двох областей – Львівської і Волинської. І, звичайно, як і в ті, так і в ті свої, хоч вони були розділені границі, звичайно, виробилися традиції дещо відмінні. І от використання би тих традицій для дітей із тої, з другої області, воно би дало дуже хороші плоди. Народне мистецтво ніколи не було, як то кажуть, отак собі, раді забави. Воно завжди було пов'язане з побутом. І в тій же народній школі ми б його прив'язали до оформлення хат, от, до оформлення предметів різних
що могли би слугувати людині в побуті. Академізм – це одна точка. Традиційне народне мистецтво – це протилежна друга. Це речі несумістимі. Змішуючи їх, страждає дуже традиційне, тому що воно більш делікатне, воно йде від, воно ближче духовності, коли і ближче і від душі, якби. Коли в народному мистецтві, припустимо, час мінімально, максимально обмежений, то в академічному може художник творити річі 25 літ. От. А людина, переважно народне мистецтво, це все ж таки село. Людина мусила і хліб ростити, і дітей годувати, і багато всяких речей виконувати, і, звичайно, ще щось і створити. Оці методи народні, які народ розробив, чи в ковальстві, чи в художній обробці дерева, чи в будь-яких других напрямках мистецької творчості, та навіть кінець кінців архітектурі, вони забуті. Вони відкинуті, відсунуті цим же академізмом, здеформовані і так далі. І, звичайно, що це все треба було би відроджувати. Тільки що коло мене крутилася комашка. Я нагадав, що в мене такі вдома комашки йдуть дуже гарно на контакт. Вони вже мене знали. Я наставлю, вийду нараз, сяду, наставлю руку. Вона прилітає, сідає на руку. Вони, ну, може, чуть більше мухи. І дозволяли мені доторкатися до себе, навіть погладити. От. А це от подібна, тільки трошки більш темніша, якби. Може то, що ліс дає окраску свою. От. Літає довкола мене, я наставив долоню, вона сіла мені на руку, ходить по руці, я її підніс до себе ближче, щоб роздивитися, і вона миє лапками собі свого дзьобика, тим дзьобиком щось якби шукає по руці, і ходила, може, хвилин з 10. Перелякалася і відлетіла. Може, з часом і прилетіти. Ніхто не думає, що треба попрацювати з людською душою. Для людської дитячої душі, тим паче ніжної, яка створюється, яка прийшла на цей світ для того, щоб розвинутися в щось або потяжче, або не потяжче. Солвійка, тепер ще спробуй серед зім'я соловейку заспівай під осінь. Ну, як той соловейку наспіває? Все? Що ти так мало співав? Файно завершив соловейку. А там навчилася, так? А вот там навчилася, і лапала пташки літом, і соловейку не співає. Ну, а ж ми коником не заказували. Які люди ми безжальні. Ота худоба реве вже другий рік. А через що? Вона була з другою худобою, з другою коровою, яку здали
на м'ясо. І воно, видно, травмоване тим, і до тієї пори ото реве, реве і реве. Придорожна скульптура на Україні дуже високо цінувалася спокон віків, починаючи, мабуть, з поганства. От. Але більшість вона робилася з дерева, і тому багато чого відходило. Але що інтересно, як наші вороги розуміли, що цей придорожній, так би мовити, ця архітектура малих форм, вона має колосальний вплив на людину, і вона свого роду як символізує про смак тих людей, які тут живуть. Ми на цвинтарі теж позиції здали, здавалось би. Цвинтар, де таке, ну, повинна, як то кажуть, якась консервативність певна бути, панувати. Та де? Понесло теж, чого тільки не понаробляли, а зараз це габро, та ставлять такі стели, та з тими берізками, та з тими місяцями. От, і таке далі, тому подібне. З фотографіями, небожчик стоїть, у боків взявшись, вроді як до танцю приготувався. От, ну таке щось, хто зна що. А коли в наші коли ставили прекрасні хрести, дерев'яні, низькі, воно поставлено на 200 років до тієї пори, 300 років до тієї пори існує. А тут дай доброго вітру, все це поколошмате, поб'є. От, так що, все це йде від великої дезорієнтації народу. Це дезорієнтація мистецька. Я зараз працюю над розробленням ковальських хрестів, які були потрібні для однієї, можна сказати, дуже необхідної для суспільства і цікавої справи. От. Ковальство в нас на Україні було дуже розвинуте, дуже. Були навіть спеціальні ковальські цехи. Цей хрест виконаний ковалем по зразку, який я дещо переспівав з Луцького музею ікони. Хрест, який використовується на Україні, бо наш відмінний від польського, який поляки робили, і від росіян, які в Росії робили. От. Різноманіття хрестів на Україні дуже, дуже великі, дуже красиві. Окремі це виняткові краси металічні вироби. Існує така думка, що народне мистецтво, народне малярство відходить в минуле, що скрізь згасають центри автентичного малярства. У нас на Волині, ось власне в Журавниках, з'являється новий осередок, народжується новий центр такого автентичного малярства, яке засноване на глибинних традиціях, глибинних виражальних стилістичних традиціях малярських українського народу.
Але що важливо, що Василь Григорович не просто вчить своїх учнів малювати. Він не просто вчить їх народного мистецтва і прививає любов до цього мистецтва. І не просто відроджує ці традиції, він виховує дитячу душу. Він виховує, збуджуючи в них, в цій дитячій душі, прадавні архетипи, носіями яких, власне, ми є всі. Він вчить їх бачити прекрасне через призму традицій, тих традицій, які, ну, які тисячі років, які існують з того часу, скільки, з якого існує українство. Був рік один, що я мав можливість ціле літо в канікули з ними працювати. От діти зі мною працювали по 7 годин, 6 годин, це було звично. Я кажу до учнів, хтось, одна із вас може 2 години на собі дитину потримати. Її увагу. Атестат чи ще щось тому подібне. Звичайно, що в такий спосіб людська душа страдає, вона сохне. Я за останній рік, можна сказати, приїхала в всі області України. А один з найбільших вражень, які в мене було, це була виставка пана Василя, його студентів, його дітей, які намалювали ці прекрасні, прекрасні картини. Я була така вражена тим, що такі традиції, така історія, таке світло появлялося і дуже молодих людей. І це тільки надзвичайно талановита людина може це передати і в дітей якось викликати таке чудо. Зображена, показана символічно Україна, мати з дітками, вже на руках неї червоні кайдани, бо вона вже була загнана, як то кажуть, в тюрму. От. Але її треба було добити до кінця. Показано ззаді дві хатки, це символ села. От. В одній хатці контора колгоспу, другий сільсовет. От, пліт, і переважно робили так. Приходили, виганяли людей з хати, робили там належну установу. От, а ти йди і роби, і живи як хочеш, з дітьми. Над жінкою поряд підноситься якби вверх, це символ дерева життя, дерева українського духу,
десь прочитується у листочках, зображеннях, де три зуба незалежності української, української символіки. Ми одразу прийшли до виставку зробити у нас у рамках фестивалю «Берегиня» виставку народного малярства школи Василя Паракіна. Вона користувалася на фестивалі «Берегиня» величезним успіхом. У нас було понад 1000 учасників, які приїхали з 17 областей України і з 7 європейських держав, українці. Тобто про Василя Паракіна знають вже в 7 країнах як мінімум нашої Європи і в 17 регіонах нашої держави. Ще й при дорозі зацвіла калина, породила молода дівчина, хорошого сина.